Доброго дня. Сьогодні понеділок, 11 листопада. І про головні події сьогодні розкажуть кореспонденти служби новин. Мене звуть Анастасія Мусатенко. І в випуску поговоримо про таке. Тут продовжуватимуть життя. Вже до кінця року в обласній лікарні закінчать ремонт гемодіалізної зали. Субсидії будуть, але по-новому. Уряд ухвалив рішення, згідно якого нараховувати дотацію на послуги ЖКГ слід за іншими розрахунками. 300 тисяч на підтримку вояків колектив «Креативу» зібрав гроші на допомогу армійцям. Далі більше в подробицях. Кіровоградську міську раду визнано напівпублічною. Протягом останніх 4 місяців представники всеукраїнської мережі «Опора» та партнерських організацій аналізували рівень відкритості, прозорості і підзвітності міських рад. Активісти подавали запити на отримання публічної інформації і здійснювали моніторингові візити. За результатами Кіровоград зайняв 9-те місце серед 24 обласних центрів України. Найнижчі оцінки отримали депутати Кіровоградської міськради. Найбільш публічною виявилися виконавчі органи. Виконуючий обов'язки міського голови Іван Марковський в рейтингу посів 9-те місце з результатом 54%. Він проводить прийоми громадян. Натомість на веб-сторінці ради відсутня декларація про майно та доходи очільника міста, інформація про партійність і судимість. Відсутня в Кіровограді і практика звітування міського голови на відкритій зустрічі перед громадою, кажуть активісти. Індекс публічності, він не залежить від розміру міста, від там статусу міста. Це залежить від того, як депутати сприймають свій обов'язок звітувати перед громадою. Ми з вами, як члени територіальної громади, маємо знати, що роблять наші депутати. Ми маємо знати, як від нашого імені вони розпоряджаються бюджетними коштами. Ми маємо мати можливість отримати від них інформацію. Мінус один депутат, заступник мера та радянська назва вулиці. Такі результати 42-ї сесії міської ради. За 1,5 години народні обранці розглянули більше 100 питань і ухвалили кілька кадрових і соціальних рішень. Подробиці розкаже Яна Семенюк. На початку засідання секретар міської ради повідомив про утворення 2 нових депутатських груп. До об'єднань «За єдність» та «Рідний Кіровоград» входить по 6 депутатів. Натомість міських обранців поменшало. Свої повноваження склав Олександр Горбунов. У зв'язку з обранням мене депутатом Верховної Ради України 8-го скликання, достроково складаю у себе повноваження депутата Кіровоградської міської ради 6-го скликання. Я прошу зареєструвати мою заяву та прийняти рішення з цього приводу. Дякую всім за співпрацю. Я думаю, що вона буде ще більш плідною. Далі депутати голосували за відставку заступника міського голови з гуманітарних питань Вадима Дриги. Нагадаю, він написав заяву на звільнення. Чому версії розходяться? За словами виконуючого обов'язки мера Івана Марковського, рішення про відставку ухвалено за згодою сторін. Інша думка – заяву Дрига написав не з власної волі, а через незгодженості з керівництвом міськради. Сам він на засідання не з'явився. За відставку заступника проголосували 41 депутат з 54. Закінчили кадрові рішення питанням про внесення змін до складу виконкому. Серед претендентів на включення до комітету – власник галереї «Єлисаветград» Микола Цуканов та виконавчий директор обласної організації роботодавців Юрій Демець. Проте депутат Віталій Білов запропонував кандидатуру голови Кіровської райради Сергія Горбовського. Через неузгодженість вирішили це питання доопрацювати. Давайте відкладемо це питання, проробимо його по Горбовському, по Цуканову, по іншому товаришу. Після цього приймемо виважене рішення. Запросити Горбовського, послухати його, що він запропонує для розвитку Кіровограду. Після більшість депутатів проголосували за перейменування вулиці Ленінградська на честь загиблого героя АТО полковника Павла Сніцара. Павло Сніцар – це командир військової частини Національної гвардії окремого батальйону, який загинув 23 липня під час проведення антитерористичної операції в місті Лисичанськ. Найдовше обговорювали зміни до міського бюджету. Депутат Олена Костенко запропонувала перерозподілити кошти, виділені на соціальне таксі, на закупівлю комп'ютерів для Кіровського управління соцзахисту. Її пропозицію підтримали. Також народні обранці проголосували за виділення 1 300 000 гривень на закупівлю нового апарату УЗД для лікарні швидкої допомоги та збільшення субвенції на пільговий проїзд. З обласного бюджету було додатково виділено 610,4 тисячі гривень субвенції на компенсацію за пільговий проїзд електротранспортом наших пільгових категорій громадян. Закінчили засідання розглядом земельних питань. Їх ухвалювали без обговорення. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем. В Кіровограді в одному з дворів багатоповерхівок по вулиці Волкова нелюд облив бензином та підпалив дворових собак у буці. Подія трапилася цими вихідними пізно ввечері. Вогонь у вікно побачили місцеві мешканці. Вони й кинулись гасити пожежу. Одну тварину врятувати не вдалось. Ще одна отримала тяжкі травми і потребує лікування. Далі Сергій Михайлін.
Напівспалена будка у купі обгорілого листя посеред двору. Сьогодні це єдине, що нагадує про події суботнього вечора. Пані Наталя одна з перших помітила вогонь з вікна своєї квартири. Около 8 часов вечора в суботу ми побачили в вікно, що горить будка. Я схватила воду, вискочила, в общем, як говориться, в чому стояла на кухні, в тому вискочила. Згодом на галас збіглися інші мешканці будинку. Те, що тварини були всередині будки, люди зрозуміли не одразу. Коли я вже услышала, що там є какое-то дыхание и что-то зашевелилось, попыталась вытянуть их отсюда. Отсюда не получилось, с входа. Поэтому сорвала крышу, Каринка мне светила мобильным телефоном, и мы увидели, что одна собачка была полностью обгоревшая, и она уже мертвая от шарика, а мушка была, она забилась туда в угол, да, она обгоревшая, но она еще совершала вот дыхательное движение. На згарищі мешканці знайшли розплавлену пластикову бляшанку. Припускають, саме вона і стала причиною пожежі. Маленькая полулитровая бутылочка, бензин, подожгли. Собака лежала, муха лежала вот здесь вот в углу, а шарик, он как большой покрупнее, он у входа. И вот когда это все кинули, огонь, и собаки боятся, они были дезориентированы. Вони не змогли вискочити, вони не зрозуміли, куди біжати. На місце події викликали міліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців. Наразі тривають слідчі дії. Собаку ж, яка вижила, у важкому стані відвезли у клініку. Ветеринари діагностували в неї опіки дихальних шляхів та очей. Зараз вже є положительна динаміка в ліченні. Якби животне почало пити воду, у животного стабілізувалася немного температура, але воно требує ще антибіотикотерапії і умеренної інтенсивної терапії. Місцеві й досі не можуть оговтатися від пережитого. Кажуть, за тваринами доглядали цілим подвір'ям. Особливо їх любили діти. І ми всі ухаживали за этими собаками, но сейчас мы любили, играли с ними, дрессировали. Мы еще и хотели еще больше выдрессировать. Это просто ужас. Это просто ребенок рыдал. Все дети, это были те собачки, которые были прикормлены, которые, вот они, кроме того, что действительно, может, лаяли на чужих собак, они все, они провожали ее к школе, они чуть ли не заходили в класс, лапки они ложили на коленки, все, мы их всем двором кормили. Я говорю, такої жорстокості, це просто фашизм. У злочині люди підозрюють одного з місцевих жителів. Він неодноразово погрожував розправитися з собаками. Він намагався уничтожити собак, він уничтожив щенка, є свідки. Діти бачили, як він убив щенка. Він його отравив і закрив під будкою. Це всі бачили. Тобто почерк один. Такі люди не мають права жити взагалі в соціумі. Нині мушка проходить реабілітацію в клініці. Прогнози лікарів позитивні, однак кажуть, реабілітація буде тривалою. Один день лікування обходиться у 200 гривень. Кошти місцеві збирають всією громадою. Просять інших долучитися до допомоги. Після одужання мушці планують знайти гідних господарів. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем. Житлові субсидії нараховуватимуть по-новому. Вперше за останні 20 років Кабінет міністрів удосконалив порядок призначення та нарахування субсидій і норми, і змінив норми споживання газу, тепла й води. Нововведення працюють із жовтня. Відтепер діє новий спосіб розрахунку розміру субсидій. Якщо раніше пенсіонери сплачували 10% вартості послуг ЖКГ, а працюючі українці – 15%, то тепер сплати розраховуються за спеціальною формулою для кожної сім'ї індивідуально. Відсоток залежить від середньомісячного доходу на одну людину. Жителі Кіровоградщини. В результаті нововведень отримають соціальну підтримку під час зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Очікується, що за компенсаціями, субсидіями звернуться близько 50 тисяч людей. Зокрема, норма споживання газу у разі використання для опалення житла на сьогоднішній день становить 7 кубічних метрів за 1 метр опалювальної площі житла. До цього така норма складала 11 квадратних метрів. Також трошки зменшено і норматив споживання газу, який застосовується для приготування плиту на газову колонку.
Одноденну заробітну плату на користь армії перерахували працівники кіровоградського підприємства «Креатив». Зібрали 300 тисяч гривень, гроші передають адресно бійцям або закуповують необхідні для них спецзасоби. Допомогу армійцям відправляли уже тричі. Цього разу коштами допомагають трьом родинам поранених бійців. А заступнику командира полку спецпризначення вручили приціл, підставку для нього, розвантажувальні жилети і багато інших речей, про які просили вояки. Аби допомогти армії, хтось із працівників перераховував свою одноденну зарплату, хтось декілька. На цьому зупинятися не збираються. Керівництво сподівається, що їхній приклад переймуть і інші великі підприємства області. Співробітникам по електронній пошті прийшло повідомлення з пропозицією віддати якийсь свій внесок, зробити для допомоги тим бійцям, які захищають зараз наші кордони. Ми зробили ось такий от маленький внесок. Я звернувся з письмом помочь тяжелораненим нашим військовослужбовцям. 17 чоловік отримали допомогу від цього підприємства, а також 4 сім'ї загиблих отримали. До кінця цього року в Кіровограді відкриють нову гемодіалізну залу для хворих на хронічну ниркову недостатність. Нагадаю, будують її у відділенні інтенсивної терапії обласної лікарні. Покращити умови для пацієнтів і медиків у закладі хотіли давно, але бракувало коштів, тому в області ініціювали акцію «Разом заради добра» і почали збирати гроші. Наразі в обласній лікарні на замісній нирковій терапії знаходиться 80 хворих, а потребують її ще близько 200 людей. У новій гемодіалізній залі нині тривають ремонтні роботи. Під час благодійної акції жителі Кіровограда не пожертвували 350 тисяч гривень, ще стільки ж виділила обласна адміністрація. Згідно з проєктом, завершити ремонт тут мають 20 грудня. Я хочу подякувати всім кіровоградцям, які збирали кошти на ремонт гемодіалізної зали. Завдяки нашим жителям було зібрано 350 тисяч гривень, які ми вже почали освоювати. І 350 тисяч було виділено з обласного бюджету розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Тобто у нас є 700 тисяч, і ми розпочали ремонтні роботи. Надіємося до нового року їх закінчити. Умови сьогоднішні, які є, в яких сьогодні люди отримують допомогу. Вони не витримують критики і вони не такі, як мають бути. Сьогодні я пересвідчився, що ми не тільки виділили кошти, а ще й, власне, розпочалися ремонтні роботи. Тому нам будівельники обіцяють, що дуже швидко ми будемо мати можливість спостерігати вже той гемодіалізний зал або відділення, яке відповідає нормам. Кіровоградські лікарі стажуються в одній з найбільших клінік Туреччини. Першим там уже побував лікар з обласної лікарні, тепер в Кіровоград приїхав торакальний хірург Ердал Окур. Обмін медиками відбувається у рамках спільного проєкту, який започаткували група турецьких клінік Аджіб-Адем та лікарня Святого Луки. Деталі про міжнародний медичний проєкт знає Ольга Склярук. Ердал Окур – перший турецький лікар, який приїхав до Кіровограду в рамках довгострокового спільного проєкту. Він виконав чимало торакальних операцій з одним розрізом за допомогою відео. Тепер вчитиме кіровоградських колег, адже в Україні такі втручання ще не роблять. I'm a thoracic surgeon. Я торакальний хірург. Сьогодні я представив лекцію про тороскопічну хірургію. Ендоскопія на даний момент використовується в багатьох областях. Це майбутнє медицини, майбутнє хірургії. Його приїзд став можливим завдяки тісній співпраці клінік з Кіровограда та Стамбулу. Для лікарів Кіровоградщини це можливість на практиці ознайомитися з сучасними медичними технологіями, за якими працюють провідні медики Туреччини. Ми поїхали в Стамбул, подивилися, як вони устроєні, і ми були шокіровані, звісно, тим, що ми побачили. Чому? Тому що ми звикли до того, що, в общем-то, центр розвитку, центр цивілізації і центр прогресу – це Європа. Но в Стамбулі я побачив то, что Стамбул, европейская часть, и турецкая часть, и азиатская часть, она не отстает от той Европы. То, что я увидел, мне бы хотелось, чтобы оно перенеслось, во-первых, на нашу землю, чтобы увидели побольше врачей. Обмін професійним досвідом – це лише один із напрямків спільного проєкту. Стамбульські медики щомісяця приїжджатимуть до Кіровограду і консультуватимуть складних хворих. Також проводитимуть операції новітніми методами.
Мы организовываем семинары для врачей самого разного направления. В Стамбуле приглашаем врачей туда. Участие в этих семинарах бесплатно. Более того, мы оплачиваем проживание для врачей. Также мы готовы сотрудничать здесь. Наши врачи готовы приезжать сюда, возможно, делать операции, давать какие-то теоретические лекции, занятия, семинары, консультировать бесплатно пациентов здесь, вот так вот в рамках такого тура и сотрудничества. Турецький хірург ознайомився з роботою кількох медзакладів Кіровограда і зазначив, що лікарня Святого Луки надає висококваліфіковану допомогу. Тому вони зацікавлені у реалізації проєкту. Стамбульська клініка навіть готова брати до себе на лікування найскладніших хворих. Нам хотілося створити спільно з групами клініки Аджібадем співпрацю з цією клінікою. Можливо, ми надамо якусь допомогу для цієї клініки для того, аби поліпшити якість послуг. Можливо, деякі пацієнти, які не можуть отримати допомогу в повному обсязі тут, будуть отримувати медичну допомогу в Стамбулі. Наступними до Кіровограду приїдуть спеціалісти, онкологи та радіологи. Ольга Склярук, Іван Фоміченко, День за днем. Таким був випуск новин сьогодні. У темі дня зустрінемося із Надією Кримською, заступником директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації, яка більше розкаже про те, як же будуть нараховуватися субсидії.